Мій онук, сина, син Степанко, він якраз пішов перший клас того року, у 22-му році. От. І тато був уже на війні, і ось оце, цей заповіт синові він прислав на 1 вересня. Я коли почитала це все, ну, мені було сказано не читати Степанкові, поки він сам не навчиться читати. От. Але він дуже попросив, бабуся, почитай. Ну, він тоді не зрозумів це. Ми дуже сильно плакали. Так мама загиблого на війні героя Богдана Гордійчука Людмила розповідає про найцінніший подарунок для її онука від батька. Сьогодні у першу річницю від дня його загибелі у Рівненському краєзнавчому музеї відбувся захід, приурочений вшануванню пам'яті Богдана. Загинув чоловік 4 січня 2023 року на світанку, коли повертався із побратимами з чергового бойового завдання на Харківщині. Сьогодні роковини з дня загибелі мого сина, з дня загибелі його побратимів, ще Василю Додик, рівнянин, з ним загинув, і ще загинули хлопці з Рівненської області, ми їх всіх назвемо імена. Зрештою, є що показати і є що сказати. І це дуже важливо. Я вважаю, що для мене дуже важливий день сьогодні, тому що я проважаю свого сина у вічне життя. Захищати Україну та її народ від російських загарбників Богдан Гордійчук пішов ще у 2014 році. Згодом повернувся до Рівного, одружився, у подружжя народився син. Аж ось розпочалася повномасштабна війна. Тож без жодних вагань та сумнівів Богдан знову пішов добровольцем захищати свій дім. Втім, на жаль, цього разу за нього боровся до останнього подиху. Побратими загиблого героя розповідають, він був тим, про кого кажуть, людина з великої літери. Це така людина була завжди. Допоможе вам. Яка б ситуація не була в цьому житті, якщо ти хочеш до нього звернутися, він завжди тобі допоможе. Ця людина не боялася смерті. Побратим загиблого героя додає, найбільше Богдан мріяв, аби його син Степан був свідомим та зростав під мирним небом. Відтак змалечку прививав хлопчику любов до України. От тато і син, це все. Це він його, як кажуть, вже виховував. З самого дитинства. Правильні речі вкладав, знайомо з людьми його, возив на його всі заходи, на Клима Савора, на Берестечко, на козацькі могили. Завжди він в цю дитину вже з самого рання він вже вкладував. У такий важкий для родини Богдана Гордійчука день віддати шану герою прийшло чимало близьких йому людей та небайдужих рівнян. Мама загиблого героя Людмила Марчук зазначає, важливо попри усе пам'ятати та дякувати тим, хто захищає нас ціною власного життя. Кажуть, душа літає до року, а там вона відходить. І ми повинні на їхніх прикладах, на їхньому героїзмі, на тому, як вони жили, як чесно пішли вони в цей бій, двобій нерівний, ми маємо навчати наступні покоління українців. Софія Капіноста, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.